можете прокоментувати цю інформацію, зокрема про те, що друкуватимуть більше грошей, відповідно, чи світить, скажімо так, інфляція зараз нам найближчим часом? Питання інфляції, воно є наслідком не тільки емісії, а загальної економічної політики. Ті цифри, які були названі, 60 мільярдів гривень емісії щомісяця, вони можуть відповідати стабільному курсу, тобто можна підтримувати стабільному курсу гривні, може працювати економіка і може бути все стабільно, але я наголошую на тому, що для цього потрібна відповідна робота Національного банку, узгоджена з урядом для того, щоб працювала економіка, тому що гроші є кровоносною системою держави, яка забезпечує насамперед економічні процеси і потреби держави. Тобто треба налагоджувати відповідну роботу економіки, і оце є головним. Поточню із тієї інформації, яка пролунала зараз в ефірі від мого колеги, чи дійсно ми правильно розуміємо, що будуть, так би мовити, друкувати гроші, і чи це єдиний такий метод емісії, чи є й інші? Що означає термін «друкувати гроші»? Звичайно, що це не означає фізично, що будуть готівкові гроші друкувати і верстат, паперові гроші буде. Емісія означає кредитну насамперед емісію. Національний банк рефінансує комерційні банки, надає кошти комерційним банкам, а комерційні банки їх вже запускають в економіку під облікову ставку. Але і вони мають повертати ці кошти Національного банку під 25% наразі. Це та ставка, яка є. І ці кошти, вони запускаються не лише на витрати держави, а на всі потреби, поточні потреби, які є в державі, на підтримку економіки так само. І якщо буде відповідна експортно-імпортна політика, відповідна підтримка бізнесу, то тоді інфляції можна буде уникнути, і це не буде заважати стабільності економіки. Але я знову ж хотів би наголосити, що ставка, облікова ставка 25%, вона не дає можливості нормально розвивати економіку, нормально кредитувати бізнес. Це, ну, принаймні в 100 разів більше, ніж в цивілізованому світі. І така висока облікова ставка, вона не працює на стабілізацію, на жаль, навпаки, наразі. Пане Євгене, зокрема, бізнес, який переїжджає в мирні відносно міста з окупованих територій, чи це якусь підтримку загалом дає українському бізнесу зараз, чи ніяк не впливає? Звичайно, держава – це її обов'язок Центрального банку, уряду насичувати економіку необхідною кількістю грошей. І держава має підтримувати бізнес, має кредитувати бізнес під прийнятні ставки. Під прийнятні ставки, що це означає? Що бізнес міг отримувати кредити, налагоджувати роботу, випускати товари, послуги, повертати ці кредити. І держава, я підкреслюю і наголошую, має застосовувати ці кошти для підтримки оборонного комплексу, використовувати на новітні технології, наприклад, на безпілотники. На сьогоднішній день йде війна артилерії і безпілотників. І наша держава має бізнес, який випускає дуже найкращі в світі, дуже високої якості безпілотники. І якщо держава, наприклад, оборонний комплекс буде фінансуватися, випускати свої власні безпілотники, це створення робочих місць, це сплата податків бізнесу, і це запровадження і забезпечення армії тим необхідним для перемоги, що нам не, що необхідно для того, щоб ефективно вести війну зі свого боку.